Доброго ранку, Дніпро. Сьогодні 7 серпня, вівторок, і ви прокидаєтеся разом з ранковим коктейлем, його бадьорою та енергічною командою, та також з нами ведучими Тетяною Загори і Мариною Матковською. Так, ми кажемо всім ще раз доброго ранку і зустрічаємо з вами разом вже вівторок, 7 у нас серпня. На дворі заварити свою першу ранкову гарячу каву і приєднатися до нас, тому що сьогодні продовж 2 годин у нас багато цікавих гостей, так і цікаву інформацію ми приготували, аби ваш ранок був насиченим і обов'язково корисним. Ну, а наразі ранок, прокинулося, випили водичку. Що ми робимо? Обов'язково ми з вами снідаємо. Так. Це поради не тільки дієтологів, але ж і вчених, так? І наш з Тетяною порада, що кожен ранок обов'язково вам треба починати зі сніданку, тому що він дає заряд бодрості, покращує працездатність і мозкову активність, підвищує життєвий тонус і настрій, і взагалі ранковий прийом їжі, він збільшує продуктивність практично на третину, сприяє швидкому запам'ятовуванню та концентрації протягом дня, а щоб сніданок для вас став ще смачнішим, у нас для вас є декілька порад. І так, порада номер один. Перед тим, як приготувати салатик, наприклад, грецький салатик, так, треба замочити цибулю в звичайній холодній води хоча б хвилин на 10. Для чого? Тоді він частково позбудеться цього цибулиного смаку і буде менш гострим і залишить менше неприємного запаху після вживання. І можна буде навіть, можливо, і цілуватися. Ну, треба спробувати. Треба, так. Порада, ніж, так. Порада номер два. Перш ніж почати приготування кави. Можна, що у багатьох починається ранок з кави, так? Так. А правильна кава вариться виключно у джезві, хто не знав. Покладіть туди трішечки, буквально помаленьку, маленькі щепці кориці та солі. Це практично ніяк не відразиться на смаку напою, а ось неймовірний аромат по вашій квартирі ви відчуєте зразу. Ну, взагалі, незвичайна така порада, так, в каву додавати корицю і сіль. Треба спробувати, можливо, щось і зміниться. Ну, ти пробувала? Так, я от інколи, ми заїжджаємо, коли ми кудись з чоловіком, ну, їдемо чи на море, чи десь, ну, далека подорож. Ми заїжджаємо на заправку і беремо там каву. Ось каву я завжди трішечки туди додаю шоколаду, там є шоколад, і кориця. Мені дуже подобається. І я сіль я ще не спробувала, тож можна, потрібно прямо зараз у вас є дуже така нагода. От якщо ви зараз заварите свою першинкову каву, додайте трошечки сіль, так, і трошечки кориці. І, можливо, смакувати вам цього разу буде по-іншому. Йдемо далі, порада номер три від нас. Ідеальна яєчня, це класика, проте це дуже просто і легко. Окрім олії, додайте туди ще трішки води, а ще треба підсолити не самі яйця, які ми завжди розбиваємо на сковорідці, а олію, саме олію підсолити, на якій вони смажаться. І кажуть, що смак буде набагато яскравішим. Отак от. Я такого теж не чула, тому будемо спробувати. Пробуйте, експериментуйте. Потрібно обов'язково. Нові смаки, так, нові враження. Їжа, експерименти. Завжди, так, експерименти, це завжди добре, це покращує нас, тож обов'язково спробуйте. Порада номер 4. Для приготування котлет. Чоловіки, слухайте, ви дуже любите котлети. Краще всього використовувати не хліб по старовинному бабусиному рецепту, як ми завжди з вами звикли, а спеціальні сухарі для панірування. Так смак буде більш вираженим та насиченим. Ось так. Ще один невеличкий лайфхак щодо м'яса. Якщо протерти шматочки порізаного свіжого нарізаного м'яса перед смаженням або запіканням саме паперовим рушничком, то також смак буде ще більш насиченим і це м'ясо покриється рум'яною скоринкою. Ну, я так, зараз всіх слюна така. Я роблю теж так, тому що потрібно спочатку вбрати всю воду, так, як знаходиться м'ясо, і потім жарити, і тому не буде ніяких бризок. Так, я також це роблю. Так, тому що це, хто цього не робив, то обов'язково спробуйте, це дуже потрібно нам на кухні. Порада, ще одна порада, якщо ви щось печете,
не забудьте про алкоголь. Бо це не в тому сенсі, що потрібно випити зранку, так. А в тому, що мається на увазі, що в тісто краще всього додавати який-небудь алкоголь у невеликій кількості, тільки зовсім трішечки, та може одну чайну ложечку, рому, коньяку або текіли. Смак тіста буде абсолютно іншим, ніж ви звикли. Ну, це насправді так. До рому і коньяк я чула і додаю. Ну, текілу – це щось нове. Текілу я не так. Це перше, що я почула. Я знаю, що, додають горілку. Ага, теж трішечки. Щоб міцніше було. Та, ну, вона якась дає такий незвичайний насправді смак. І в мене є знайома, яка завжди у випічку вона додає якийсь алкоголь. Угу. Трішечки. І дійсно смак я куштувала без алкоголю, з алкоголем дійсно трішечки. Різниця, так? Так. Угу. Дуже смачно. Йдемо далі. Ще у нас порада є щодо м'яса. Якщо воно занадто жорстке, то його можна пом'якшити за допомогою соди, обсипавши продукт хвилин на 10 до готування, потім просто промивши під водою. Ну, цікава порада, такого ще не чула. Друзі, отакі от поради, так, щодо сніданку. Марин, поділися, ти взагалі чим користуєшся із цих порад, а можливо від тебе якийсь секретик? І взагалі, чи любиш ти готувати? Готувати я... Ну, справді, не дуже люблю. Я більш також. Люблю... Я більше люблю, ну, якусь випічку робити, щось таке, ну, солоденьке. Але так як чоловік коханий є, так обов'язково і собі щось треба ж їсти, і снідати, я обов'язково готую, як і всі жінки у нас в Україні, у всьому світові. Але у нас ранок починається не з яєчні, не з м'яса, так, у нас починається з каші. Ага. Вівсяної молочної каші або рисової молочної каші. Це дуже корисно і енергію дає на все. Так, на весь і день. Насамперед вона дуже ситна, ця каша. І от поки доїхав до роботи, ти можеш зробити собі там каву з якимось там смачненьким смаколиком її випити, і все дуже добре. До обіду ти можеш дотерпіти. Але ось за яєчню, так, я солю, це обов'язково, ну, так як і всі. Котлети, ну, котлети я теж завжди додаю хліб. То ми не пробували ще, але обов'язково потрібно спробувати. Хто... Так, друзі, прислухайтеся до наших порад і, можливо, спробуйте. До речі, хотіла і тобі, і нашому глядачеві розказати про те, як розпочинає свій ранок, я щойно згадала, наш колега, ведучий Павло Живєтєв. От він мені розказав, у нього також є ранкові ефіри. Отак от, уявіть собі, рано вранці він прокидається, і він сказав, що так його батько навчив ще з дитинства, десь о пів на п'яту, так, він також прокидається, як і ми, дуже рано, і він розпочинає свій ранок не з яєчині, не з кави, не з каші, а знаєте з чого? Він розпочинає його із горячої страви. Це може бути суп або борщ, і він каже, отак от з'їв зранку, і каже, так дуже поживно, смачно. Можливо, Паша зараз снідає, тож ми передаємо йому привіт, і, можливо, ця порада буде корисна і вам. Така чоловіча, знаєш, чоловічий сніданок. Мабуть, це чоловічий сніданок, тому що я не уявляю, як я в пів п'ятої ранку у себе буду запихати супчик, або борщ, так? Або супчик з хлібом. Так, для мене це неймовірна порада. Ну, це справа смаку. Але смачного всім, хто зараз у нас снідає. Ми вам бажаємо смачного. Так. Залишайтеся разом з нами. Так, друзі, всім ще раз доброго ранку. Це вівторок, 7 серпня. У прямому ефірі для вас ранковий коктейль на 51-му. І прямо зараз ми будемо вже розпочинати наш коктейль корисної інформації. Так, і будемо розпочинати його саме із музики. У нас кліп «Just for Cat» для вас. Ніяких вас, ні в понеділок, ні в п'ятницю. Ми сьогодні з тобою є, а завтра зникаємо, каючись, став собі у нас. Аж від Полтави до Кам'янців і шаленою швидкістю бути вдвох звикаємо. Ями, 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 ще поки. Ями, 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 хто ми є? Ями, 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 хто ми є, хто ми є, хто ми є.
знак твоїх видих, бо називаю тебе я моїм особистим привидом, я дозволю піти тобі, коли інші лишаються сам без тебе по місту. Як ніби п'яний хитаюся, Яма, ще поки. Яма, хто ми є? Чи назва гурту прикладається як «Джаз для кота»? Ось розповів нам лідер групи Сергій Асафатов. Назва гурту і справді з'явилася через те, що під час репетиції біля нас сидів кіт. Так і вийшло «Джаз for cats», «Джаз для кота», тобто всі наші слухачі – коти. А виконуємо ми такий собі котячий джаз. Коти – це круто, коти – це трендово, бо коли ви кіт, ти сидиш собі в теплі, слухаєш музику, муркаєш і насолоджуєшся життям. Ну, насправді так воно і є, і я його зовсім підтримую, тому що коти – це справді щось неймовірне. Вони роблять все, що хочуть, вони насолоджуються життям, сплять, їдять, тож такі вони у нас муркотуни. Так, друзі, а ми нагадуємо, що 7 серпня, вівторок, ми зустрічаємо з вами разом у прямому ефірі, і це ранковий коктейль для вас. До речі, сьогодні свої іменини святкують люди на ім'я Олександр, Ганна, Макар і Микола. Тож, вітаємо вас з вашим днем імені. Отак от. Так, а також сьогодні народилися 7 серпня у 1960 році Девід Духовний, американський кіноактор, режисер та сценарист. 1947 рік – це чарівна Софія Ротару, відома естрадна співачка, народна артистка України. До речі, всі, хто зараз народжується, це всі за гороскопом леви, такі сильні люди. Мужні. Так, йдемо далі. У 1975 році народилась Шарліз Терон, американська акторка та модель, володарка премій «Оскар» та «Золотий глобус». Ну, а наразі невеличкий анонс, хто ж до нас сьогодні завітає на ранковий коктейль. І так, Світлана Коломієць, начальник відділу організації кінологічної діяльності Національної поліції України, та Костянтин Гром, заступник начальника кінологічного центру Національної поліції Дніпропетровської області. І, увага, разом зі своїм чотирилапим напарником. Хто це буде? Який це буде песик? Дочекайтесь. Обов'язково дочекайтесь, це буде дуже цікаво. Також сьогодні у нас в гостях будуть організатори мотофестивалю Дніпропетровщини «Мотобрат-2018» Андрій Кистрин та Олександр Махницький. Дізнаємо, що це буде за мотофестиваль такий цікавий. І чарівна Тетяна Брітан, лікар-акушер-гінеколог вищої категорії із більш ніж 30-річним стажем та доула сьогодні до нас завітає. Хто це? Доула. Так, ми залишимо такий невеличкий секрет. Дочекайтеся кінця нашої програми і ви дізнаєтесь.
Ну, а щоб весь день у вас пройшов бадьоро та ще й корисно для здоров'я, ми вам зараз пропонуємо зайнятися гімнастикою. Отак, так, друзі, нікуди без ранкової гімнастики. Зранку і ще літо триває, ще місяць залишився, тож давайте насолоджуватися цією прекрасним порою року. Марина нещодавно вийшла в парк Шевченка, запросила тренера, і вони разом порухалися, і прямо зараз покажемо вам невеличкий комплекс вправ від дівчат. Так, рухаємось. Друзі, якщо ви щойно прокинулись і ще не встигли зробити ранкову зарядку, у вас є чудова нагода зробити це разом з нами, з тренером по пілатесу Оксаною Кісельовою та зі мною Матковською Мариною. Тож почнемо. Ну что, начнем. Становимся в исходное положение. Ноги на ширине плеч, коленки подогнуты, живот втянут, попа подвернута вовнутрь. Делаем вдох, руки через стороны, стоим на носочках и на выдох опускаемся в исходное положение. Еще раз вдох и выдох. Последний раз делаем вдох и застыли вверху, тянемся. И опустились вниз в исходное положение. Остаемся в исходном положении. Следующее упражнение – полукруг головы. На вдох опускаем голову на вытянутой шее. И на выдох возвращаемся. Вдох, выдох. Вдох и выдох. Подбородок к груди не тянем. И последний раз возвращаемся на место. Следующее упражнение – наклоны в сторону. Руки по сторонам, руки держим в напряжении. Вдох, на выдох наклон в сторону. Коленки и таз неподвижен. Выдох, вдох и выдох. И последний раз опускаем руки. Следующее упражнение. На ровных ногах, руки перед собой. Опускаемся вниз до параллели с полом и пружиним на выдох. Смотрим в пол. Остановились. Делаем вдох, на выдох опускаемся ниже и тянемся вниз. Заводим руки за ноги. И толкаем себя назад на выдох. Остановились. Сделали глубокий вдох. И на выдох вырастаем вверх медленно, не спеша. Следующее упражнение. Ноги на ширине плеч. Разворачиваем стопы вправо. Делаем вдох. И на выдох опускаемся к прямой ноге. Без изгиба в коленке. И стоим. Поднимаемся, не спеша, разворачиваем влево, делаем вдох и на выдох опускаемся к левой ноге, стоим, возвращаемся. И последнее упражнение – это приседание. Ноги чуть шире плеч, садимся на вдох, на выдох встаем, руки уходят параллельно полу. Итак, поехали. Делаем вдох, смотрим вниз и на выдох встаем. На этом наша зарядка окончена. Я желаю вам хорошего дня. Ну що, порухались, енергію зарядились і рухаємось далі. Всім ще раз доброго-доброго ранку, ранковий коктейль для вас.
Так, а у нас для вас зараз трішки цікавої інформації і потрібної інформації з приводу води. Тож ми вам нагадуємо... І трохи сумної. І трохи сумної, так. Проте важливої. Дуже важливої. Ми вам нагадуємо, що з 8 по 10 серпня Аульський водопровід проводитиме ремонтно-профілактичні роботи. У зв'язку з цим з 6 години ранку 8 серпня 2008 року до 6 години 10 серпня буде тимчасово обмежено водопостачання частини споживачів правого берега міста Дніпро. У зоні обмеження потрапляють Новокодацький район, селище Тарамське та Ясне, житлові масиви Діївки 1 та 2, Чечеловський район, нагірна частина від вулиці Титова, у тому числі село Краснопілля, Центральний район, нагірна частина вище від проспекту Дмитра Яворницького. Також Шевченківський район, нагірна частина вище від провулку Яворницького в напрямку по проспекту Хмельницького до села Сушко-Литовського, також Тополя, жилмасиви 1, 2, 3 та селище Мирний, також Соборний район повністю, селище Сушко-Литовське, Новоолександрівка, Братське, Ракшівка, Волоське, Старі Кодаки, Сачівка, жилмасив Аеропорт, також відключення, увага, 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 друзі, тобто завтрашнього дня, так, завтрашнього ранку з 8 серпня по 10. І адміністрація Дніпроводоканал, так, вона приносить свої вибачення і а вже ж радить запастись водою, аби вам було зручно. Так, ну а щодо народних прикмет, друзі, раніше слідкували за лелеками і говорили, що якщо вони почнуть готуватися до відльоту 7 серпня, то зима почнеться рано та буде морозною, а весна, друзі, буде теплою. На жаль, у нас немає можливості слідкувати за лелеками, тож ми будемо слідкувати за прогнозом погоди наших синоптиків і дізнаємося, яка зараз погода буде. Наскільки великою буде сьогодні спека? Так. Ми дізнаємось за мить. Прогноз погоди для вас. Погода по Дніпру на 7 серпня. Вранці температура повітря становитиме від плюс 21 до плюс 24 градусів. Вдень повітря прогріється до 27 градусів із позначкою плюс. Та ввечері температура складатиме 22 градуси. Ясним небо в Дніпрі буде тільки уранці, потім його затягне хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Температура води у Дніпрі 7 серпня становитиме плюс 25 градусів. Далі про погоду в інших містах Дніпропетровської області. У Кривому Розі. Вранці температура становитиме від 22 до 25 градусів з плюсом. Вдень стовпчики термометрів покажуть 29 градусів. Ввечері температура повітря складатиме 24 градуси тепла. Весь день небо в Кривому Розі буде ясним, без опадів. У Кам'янському погода очікується така. Вранці температура повітря складатиме від плюс 21 до плюс 24 градусів. Вдень повітря прогріється до 27 градусів із позначкою плюс. Та ввечері стовпчики термометрів покажуть температуру 23 градуси. Ясна погода очікується у Кам'янському уранці і увечері, а вдень небо затягнеться хмарами, але ненадовго, без опадів. У Павлограді сьогодні очікується наступна погода. Вранці температура повітря складатиме від плюс 20 до плюс 24 градусів. День повітря прогріється до 28 градусів із позначкою плюс. Ввечері температура становитиме плюс 23 градуси. Весь день у Павлограді буде ясним та спекотним. Опадів не очікується. У Жовтих Водах. Вранці температура повітря складатиме від плюс 21 до плюс 26 градусів. Вдень повітря прогріється до 32 градусів із позначкою плюс. Та ввечері температура повітря становитиме 26 градусів. Небо в Жовтих Водах буде ясним весь день. Лише увечері воно затягнеться хмарами. Опадів не очікується. От такі от справи, друзі, йдемо далі. Восени площа у центрі Дніпра перетвориться на ковзанку. Відповідний проєкт розпорядження міського голови Дніпра був оприлюднений на сайті міськради. Ця ковзанка буде працюватиме з 15 листопада 2018 до 1 березня 2019. Робота автостоянки на час роботи ковзанки буде припинена. От такі новини. Була ж ковзанка вже невеличка, так, у центрі. Можливо, так. Планують розширити, так, і зробити на всю тоді площу героїв Майдана. Якщо нас прикриває так автостоянку, то скоріше всього, так, це буде круто. І у нас з вами буде чим займатися узимку. Тож готуйтеся вже зараз. Знаєш, так кажете, що зима, здається, що зима взагалі не скоро прийде, так? Так, тому що така спека, така жара, ми навіть і не думаємо про те, що потрібно вже десь шукати шапки, так, якісь курточки. Я про те, що знаєш, що час так швидко плине, от тільки
воно розпочиналося літо, так? І там, що там у нас був червень, ми думали, та, ще багато літа і так далі. А вже серпень дуже скоро закінчиться. Так, вже почнуться дощі, скоро вже осінь. Тож, поки ще у нас є з вами час, обов'язково відпочивайте. Їздіть на природу, їздіть на море, на озера. Обов'язково насолоджуйтесь цими неймовірними літніми днями. І дихайте свіжим повітрям. Так, обов'язково. І не сидіть вдома. Обов'язково, якщо навіть у вас немає можливості виїхати кудись на природу за місто, ви обов'язково прогулюйтесь, ідіть вечором, коли немає вже жари, після 7-ї вечора, парк, десь погуляйтесь, так, з друзями пройдіться. Так, викидайте всякі лінощі, так? Так, обов'язково. Тож, слідкуйте, будьте здоровими, чому вам бажаємо. А у нас зараз ще дуже цікава інформація про те, що якщо ви не знаєте, куди вам сходити, ми вам зараз скажемо, що 15 вересня 2018 року відбудеться етнофестиваль «Петриківський дивоцвіт». Він щорічно проходить столиці українського народного живопису селі Петриківка. Традиційно на фестивалі ви зможете побачити умільців з усієї області, які будуть представляти свої вироби, ляльки, посуд та національний одяг в традиційному стилі та багато-багато чого іншого. Гостей розважатимуть майстри петриківського розпису, народні ансамблі та козаки. Для любителів смачно попоїсти українських страв буде відкрита алея з національною їжею, варениками, салом, випічкою та медом. А основу фестивалю складатиме ярмарок предметів декору, прикрашених всесвітньо відомим петриківським розписом. Ось так. Я колись була на такому петриківському досвіді. Розкажи, поділися враженнями. Насправді, це дуже неймовірно, тому що все наскільки гарне, все наскільки українське наше. І я набрала собі дуже багато різних цікавих подаруночків, як я сказала. І тарілочки, і українські там були вишиваночки. Я собі також прикупила вишиваночку. Тому чоловік сказав: о Боже, я більше не даю тобі гаманиці, тому що це я, мабуть, скупила весь петриківський дивосвіт. Дівчата завжди люблять себе прикрашати, взагалі купувати всілякі маленькі штучки, так? Так, і там дійсно є, там дуже смачно було. Обов'язково ви знайдете для себе на буті який смак, там обов'язково знайдеться, з чим зайнятися. Ви можете і на конях, поїздити, так, і подивитися якісь різні змагання. Тобто, може, так, от цією родиною, так, класно провести так свій час. І вам, і діткам буде чим зайнятися обов'язково, що подивитися, і такі у нас фестивалі проходять один раз на рік, тому до нього готуються дуже-дуже гарно, обов'язково приїдьте, подивіться, я думаю, що ви набратеся дуже багато позитивних емоцій, і взагалі такі заходи потрібно, щоб діти наші навчалися, дивилися, так, що українська, то що петриківський розпис, він навіть занесений до ЮНЕСКО. Це такий унікальний розпис, тож діток обов'язково потрібно. Це наша гордість. Гордість, так. Те, що ми пишаємось. Друзі, нагадую, що цей фестиваль пройде вже 15 вересня, і він називається «Петриківський дивоцвіт», тож не прогав. Друзі, всім ще раз доброго-доброго ранку. 7 серпня, вівторок, і ранковий коктейль у прямому ефірі. Для вас саме сьогодні у Дніпрі починається змагання 3-го відкритого чемпіонату Національної поліції України з багатоборства кінологів, які будуть відбуватися сьогодні, завтра і післязавтра до 9 серпня на території Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ України. Початок о 10-й. І гості вже в нашій ранковій студії, з якими ми будемо говорити про цей чемпіонат. Марина, представляй. Так, у нас сьогодні у гостях Світлана Коломієць, начальник відділу організації кінологічної діяльності Національної поліції України, та Константин Гром, заступник начальника кінологічного центру Головного управління Національної поліції Дніпропетровської області, разом зі своїм чотирилапим напарником Джесі. Ось, доброго ранку! Так, доброго ранку! Ось майже вже 2 години залишилось до початку цього чемпіонату. Розкажіть, чи готові ви вже? Як настрій? Настрій тільки на перемогу. Всі наші учасники вже готові, шикуються, і вже о 10-й почнемо наше змагання. Клас! Давайте подивимося відео стосовно цього чемпіонату. Що ж там буде відбуватися? Музика.
Отак готують чемпіонів. Тож, друзі, сьогодні о 10-й годині стартує відкритий чемпіонат Національної поліції України з багатоборства кінологів. Про нього ми наразі будемо спілкуватися з нашими гостями. Тож, розкажіть, будь ласка, взагалі, яка мета цього чемпіонату? Ну, в першу чергу, визначити найкращих за професією. А по-друге, про... З всієї України, я так розумію, так, до нас приїжджають? Приїжджають. І вже приїхали. Вже приїхало. У нас 36 учасників. Це Національна поліція, Державна виконавча інспекція та прикордонники. Всі вони будуть змагатися. І по результатам у нас буде 3 переможця. Це перше, друге, третє місце загальне. І будуть за кожним видом багатоборств. Тобто у нас буде смуга перешкод, затримання умовного порушника, слідова робота і загальний курс слухняності. Угу. А підскажіть, всі песики, вони всі професійні охоронці і вони виконують завдання? Це собаки, які несуть службу в Національній поліції України, щоденно виїжджають на місця скоєння злочинів, розшукують злочинців. Є собаки, які шукають вибухівку, є собаки, які шукають наркотичні засоби. Ви сьогодні прийшли із Джесі. Розкажіть, будь ласка, про неї взагалі, що вона робить і які шанси на перемогу? Я думаю, її провідник краще про це. Так. Да, это служебная розвісна собака Джесі. Ми з нею працюємо вже 4 роки. За це время, доволі багато де, так сказати, довелося працювати з нею. Ну, результати вона хорошие показывает, так же самое ее привлекает на охрану общественного порядка. Ну, как бы задействуется она везде и работу показывает хорошо. Тобто вона і може і наркотики, так, знайти? Ні, вона непосредственно працює по запаховому сліду, тобто іще преступників. Угу. Справжня допомога наша, так, чотири лапи, наш друг. Цікаво, чи багатьох знайшла вона зловмисників? Скажем так, я більше акцент делаю на саме такі яркі розкриття, ну, це, так скажем, штук 5 так було, точно. Угу. Как бы оно просто, ну, много выезжаешь, и особо все не считаешь. То есть это, ну, самое такое яркое запоминается и, ну, откладывается. А взагалі, какие у вас стосунки між собою? Не, ну, як у напарників, так? Да, то есть это непосредственно как друг, товарищ, напарник. То есть если, ну, с таким настроем подходить, скажем, животному, тогда будут результаты в работе и везде. То есть непосредственно это является напарник. Угу. Стосунки у нас з нею хороші, Джесі лежать. Який характер у Джесі? Тому що виглядає така дуже добра, позитивна, так? Ні, вона врівновішена собака, тобто непосередньо обучена. Вона так же сама, як зараз, спокійно себе веде. Ну, якщо подати команду, так же сама вона в активну... Жартувати не можна. Да, да. До речі, розкажіть, які у вас шанси саме з Джесі, на ваш погляд? Ну, скажем... Чи буде перемога? Будемо сподіватися, да, що буде. Джесі, ми тримаємо за тебе кулачки. Обов'язково. А як взагалі ви готувалися до цього чемпіонату? Дуже важко, мабуть. Ну так, да, так як дисциплін дуже багато, ну, треба дуже, скажімо, багато часу уділити на підготовку. То, що кожне упражнення, це непосередньо, там багато нюансів возникає. І на кожен нюанс треба звертати увагу, тобто, ну, і справляти його. Угу. Підготовка на самом деле багато часу займає. А чи отримує, якщо все дуже гарно, вона виконує якийсь смаколик, ну, щось таке піддобрити? Скажемо, у Джесі мотивація – це її ігрушка. Ага. Ми з нею працюємо через ігру непосередньо, і коли вона все виконує, ну, скажімо так, її поощрення – це потім ігра з нею. Вона від цього отримує удовольствие, то есть собака морально розгружається, то есть, ну, на позитиві уходить. Попрацювали, треба й відпочити. Да, за що будуть змагатися? Розкажіть, які призи? Ну, непосредственно будуть корма вручатися, кубки, как бы медалі. Ну, это самое, це медалі, це все вам, а що? Джесі корм. Да, корма будуть вручати. Угу. Будуть корма і будуть ще продукція, амуніція буде для собачок. Розкажіть, чому такий чемпіонат проводять саме у нас тут, у Дніпрі? Чому саме наше місто обрали?
Ну, це третій чемпіонат. Перші два чемпіонати пройшли на Закарпатській області. Це місто Ужгород та місто Мукачево. А третій чемпіонат, ну, визначили, що це саме Дніпро буде. І начальник кінологічного центру виявив бажання, щоб в Дніпрі ми провели. А є якась статистика по Україні взагалі? Яке місто краще, так? Саме це тільки третій чемпіонат. Ми ще будемо працювати. І тоді вже, може, по 10 років, коли буде, зможемо визначити, яке найкраще місце. Поки не відомо. А Джесі у нас вівчарка, так? А взагалі, які службові собаки, які породи беруться? Чи це лише вівчарки? Чи може якась ще порода, яка дуже добре підлягає тренуванню, дуже добре, ну, її можна навчити різним вправам, щоб вона була, зробити з неї службову собаку? Ну, Національна поліція використовується службові собаки, бельгійська вівчарка Малінуа, кокер спанєль, лабрадор, є ротвейлери, є добермани. Дивлячись, яке завдача нас стоїть. Якщо це пошук наркотиків або вибухівки, це може бути кокер спанієль. Вони маленькі, вони можуть в автобусах залазити в такі куточечки, щоб виявити. Куди вівчарка не пролізе, так велика? Так. А ось вівчарки, це ми ж використовуємо більше послідовій роботі, де потрібно затримувати порушника. А якщо треба охороняти, яку б собачку порадили придбати саме додому, до родини? Ну, дивлячись, які у вас задачі стоять ще. Охороняти, наприклад. Німецька вівчарка, вона більш універсальна. Дивлячись з нашими погодними умовами, все ж таки зима. Якщо ми кажемо про ротвейлера або добермана, в них коротка шерстка, і вони будуть зимою мерзнути. А вівчарка, вона пристосується до наших умов. Мені ще цікаво, скільки часу знадобилося, аби підготувати от собаку саме для поліції. Скільки ви тренуєте їх перед, там, наприклад, першими завданнями? Ну, починаємо тренування вже буквально з 2,5 місяців і десь до 2 років. Так, щоб нормально. Ну, але постійно удосконалюємо свої навички і все життя тренуємо собаку. А скільки нашій Джесі років? 4,5 года є. 4,5 роки. Тобто вона вже, 2 роки як працює, так? Так. Ну, ізначально, вже з полугода з ній почали працювати і вже приміняти по службі, вже, ну, около года ей были, уже на выезда выезжали с ней. То есть это непосредственно надо смотреть от способностей, как получается. То есть если она готова, то можно ее брать и применять. А бувають випадки, коли ви думаєте, що цей маленький песик, він підійде, а ну от починаєте навчання, ну а от він чомусь щось не тяне, що тоді його? Ви тоді, ну, вирішите другу, так? Чи ви берете той напрям, який ця собачка зможе потім, по якому рухатися, так як ви говорите, або наркотики шукати, або охороняти, так ви потім вже дивитесь здібностей? Звичайно, що собак підбираємо по здібностям. Якщо не змогла там слідову роботу виконувати, то вона намагаємося її в іншу напрямок направити. Вона шукає наркотики. Якщо не підійшла, може, у нас є ще ІТТ, ізолятори тимчасового тримання, то може вона на охорону піти на ізолятори. Ну, намагаємось десь її влаштувати, щоб вона приносила користь. Обов'язково теж працювала. Так. А чи можна взагалі перевчити собаку, так, якщо вона потрапляє до вас вже дорослою, чи потрапляють до вас собаки дорослої, чи ви ще маленьких там з 2 місяців? Треба дивитися, скільки вік у собаки, по-перше, і ми тестуємо собаки, тоді вже дивимося, чи підходить вона, чи не підходить. А до скількох років працює? От, не ж є, як виходить на пенсію, так, собачки? Ну, по нашим нормативним документам до 8 років, але якщо ми дивимося, що собака в хорошому фізичному стані і може виконувати свою роботу, то і буває і 10 років, і 11 років собаки ще працюють. Це індивідуально. Бачите? Друзі, я хочу нагадати, що саме сьогодні стартує третій відкритий чемпіонат Національної поліції України з багатоборства кінологів. І стартує саме сьогодні, 7 серпня, і буде тривати 3 дні на території Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ України. Початок о 10:00, тож приходьте, беріть з собою дітей, я думаю, що їм сьогодні буде дуже цікаво. Ми вам дуже дякуємо, що ви до нас сьогодні завітали. Джесі, тобі особливо дякую, що ти витримала цю спеку, так, яка наразі у нас тут відбувається. Від вас, будь ласка, побажання для всіх наших глядачів і також побажання для всіх ваших колег, так, які сьогодні приїхали і будуть змагатися. Ну, в першу чергу запрошуємо всіх прийти і побачити наші змагання і перемоги найкращим.
Друзі, хочу нагадати, що Світлана Коломієць, начальник відділу організації кінологічної діяльності Національної поліції України, та Костянтин Гром, заступник начальника кінологічного центру Національної поліції Дніпровської області, разом зі своїм чотирилапим напарником Джесі сьогодні прокидалися разом із ранковим коктейлем. Ну, а ранковий коктейл триває, і наразі ми вам пропонуємо переглянути афішу, що ж сьогодні буде відбуватися у Дніпрі. Дивимося. У Дніпропетровському художньому музеї відкрилася виставка творів живу бусту сучасної ізраїльської мисткині Ханни Барак Енгель. В експозиції між духовним і буденним об'єднано близько 40 живописних полотен мисткині, створених впродовж останніх 15 років. Вхід до творчого світу художниці починається саме з активної палітри. Серія її робіт характеризується насиченістю та яскравими кольорами. Персонажі художниці антропоморфні, міфологізовані, вивищені до рівня типізованого, узагальненого художнього образу. Настрої, думки та погляди авторки відбиваються на полотнах так, щоб, дивлячись на зображення, глядач мав можливість не лише споглядати, але й вчитуватися у його контекст. У музеї українського живопису відкрилася виставка молодих художників «Дніпропетровська Region Art Fest». На виставці представлено більше 100 живописних робіт від 53 учасників з усієї Дніпропетровської області. Це художники, які працюють у різних техніках і манерах, експериментують, відкривають нові художні світи. Дехто з них ще навчається у коледжі чи академії мистецтв, дехто не має художньої освіти, втім малює за покликом серця і дає вихід та розвиток власному таланту. Виставка триватиме до 26 серпня. У виставковому залі Дніпропетровської організації Національної спілки художників України працює перша всеукраїнська художня виставка сучасних дипломних робіт. Експозиція «Від поклику до професії» поєднала вчорашніх студентів, а сьогодні спеціалістів, бакалаврів та магістрів вищих навчальних закладів. 55 молодих авторів представляють свої роботи. Виставка об'єднала вищі художні школи із 10 різних регіонів України – Дніпра, Івано-Франківська, Києва, Косова, Кропивницького, Львова, Луганська, Одеси, Рівня та Харкова. Вітаємо, вітаємо, вітаємо. 7 серпня – це ранковий коктейль. Ну, а ми продовжуємо далі. А в нас далі цікава інформація. Біля цього острову знаходиться неймовірне озеро. Коли я переглядала фото, це було просто неймовірно, тому що ви, коли дивитеся на нього, у вас складається таке враження, що це клаптик пустої, неймовірної землі, в якої ніхто не живе. Там... Марина, ну заінтригувала вже. Так. Мене точно, я думаю, що нашого глядача стовідково. Давай подивимось. Давайте так? Подивимося відео, обов'язково. Дивимось. Джерелгач – єдиний незаселений острів у Європі. Лише з травня й до оксамитового сезону він небезлюдний. Від Скадовська до острова можна дістатися на катерах або човнах. У розпал туристичного сезону судна ходять регулярно і доставляють всіх охочих відчути себе відірваними від цивілізації. Дуже багато відпочивальників з наметами. А навіть вони можуть прожити тиждень, два-три тижні. На острові добре, на острові хороші піщані пляжі, хороше море. Сюди дійсно їдуть люди з різних куточків України. Цікаво є те, що острів овіяний міфами, легендами. Мабуть, це також приваблює відпочивальників. Легенд багато, за однією з них відомий воїн Ахіл був на цьому острові. Також є речі, які говорять про те, що тут жили поселення, у яких були навіть двоповерхові, триповерхові будинки. Так це чи ні, це також поки що не підтверджено. Є інформація, що в роки Другої світової війни тут була тренувальна база для дельфінів-підривників. Також, правда це чи ні, невідомо, але всі про це говорять. Джерелгач простягнувся із заходу на схід на 42 кілометри. Умовно його можна розділити на дві частини.
Східна частина широка, довжиною більше 23 кілометрів, шириною до 5 кілометрів. Західна – це коса довжиною 23 кілометри і набагато вужча – від 30 до 4 сотень метрів. Піщана рівнина, швидкі вітри, сотні видів трав. Також тут можна побачити таких тварин, як косулі, дикі кабани та муфлони. Чисте повітря насичене ароматом степу і моря. Весь Джерелгач пройшла і родина Савицьких з Києва. Вночі сфотографували ми єнота. Можемо порадити, як його сфотографувати, якщо бажаєте, будь ласка. Його просто потрібно приманити, як і лисицю, салом. Ще ми бачили косуль, бачили баранів диких, ну, ящірки, змію бачили, а там, де єгері, то бачили ще диких свиней. Але зафотографувати їх не вдалося, вони втекли. Джерелгач – острів двох маяків. Старий є візитівкою острова, встановлений у 1902 році. Новий – відносно недавно, у 1997 році. Столітній маяк завишки 24 метри раніше стояв за 200 метрів до води. Нині практично на березі. Море наступає. Його називають Ейфелевою вежею, буцімто зведений маяк за проєктом французького архітектора. Насправді ж проєктували його учні Ейфеля. Цікавинкою на острові є і джерело з прісною водою. Усього на острові їх три. Саме тут, біля маяків, причорноморський слончаковий степ з невеликими болотами омивається водами Джерелгацької затоки, а на іншому боці виходить у відкрите море. Вітаємо, вітаємо, вітаємо. 7 серпня на дворі вівторок і ранковий коктейль для вас, друзі, з 9 по 12 серпня на туристичній базі «Островок», що в 5 кілометрах від Новомосковська відбудеться мотофестиваль Дніпропетровщини «Мотобрат-2018». І, до речі, в цьому році цей фестиваль святкує своє вже 5-те річчя. І в нашій ранковій студії, в прямому ефірі, вже організатор цього фестивалю Марина Знайом. У нас сьогодні так, організатор фестивалю Олександр Махницький. Доброго вам ранку. Олександр, доброго ранку. Розкажіть нам, будь ласка, взагалі, як виникла сама ідея створення ось такого мотофестивалю? Нам дуже цікаво. Ну, сама ідея створення фестивалю, вона не нова, оскільки на момент створення нашого фестивалю в країні вже було багато фестивалів. Но так сложилось, что они географически были довольно далеко от нашего города. То есть нужно было ехать либо в Одессу, либо в Киев, то есть довольно большие расстояния. И из-за этого, скажем так, не у всех находилось возможность и время посетить данное мероприятие. А багато было бажаючих, да? Да, да, желающих было много, и мы знаем, что очень много людей из нашего города по каким-то личным причинам не могли потратить столько времени на поездку. Поэтому возникла идея попробовать сделать что-то у нас в городе, у нас в области, чтобы это было близко и для своих, вот скажем так. И вдалося у вас вижити, тому що вже 5 років, так? Будете... Уже можно сказать, да, да, если уже 5-й год к нам едут люди, гости, то можно считать, что удалось. Дуже цікаво. Розкажіть, чи володієте статистикою, ну приблизно, скільки людей в нашому місті є мотолюбителями? Ну, скажем, конкретную цифру назвать довольно сложно. Поскольку... На вашу думку, от приблизно, які це цифри? Ну, мне кажется, что около десятка тысяч, наверное. То есть я думаю, что есть какие-то люди, которые приходят в это движение, есть какие-то люди, которые по каким-то личным причинам выходят из него, делают паузу, но потом все равно возвращаются, и поэтому... цифра, вона колеблється постійно. Дуже цікаво, що феєричного буде на цьому фестивалі, тому що, як вже сказали, 5 років, і, напевно, якусь родзинку ви підготували. Ну, во-первых, вот в этом году впервые у нас фестиваль уже будет проходить не традиционно на выходных, то есть пятница, суббота, воскресенье. А в этом году мы начинаем уже с четверга. Почему? Потому что было очень много обращений от наших гостей, запроса через соцсети с вопросом о том, что а можно ли приехать раньше, а вот нам бы хотелось как-то продлить этот праздник, эти выходные. Поэтому в первую очередь в этом году мы уже 4 дня фестиваля, можно так сказать. Во-вторых, очень хочется познакомиться с гостями фестиваля поближе. И чтобы их узнать, мы организовываем конкурс, который называется «Мотобрат Майя Талант».
Нам просто будет интересно, кто с какими талантами захочет выйти на сцену и поделиться с остальными участниками фестиваля. Тобто це може бути все, що завгодно. Співати, танцювати, грати. По большому счету, это по аналогии с нашим всеукраинским конкурсом. Просто, чтобы посмотреть, как люди откроются, что еще в них есть интересного, кроме любви к мотоциклам и к дороге. А що ви готуєте, до речі, Олександр? Номер від вас буде? Пока это в тайні. Таємниці да, залишу. Я сохраню інтригу. Да. Щоб конкуренти так зараз не побачили. Добре. Підкажіть, будь ласка, чи присутні якісь умови для гостей? Ну, наприклад, потрібно приїжджати лише на мотоциклі або на мотобайку, або потрібна якась одяг специфічний. Ну, от якісь умови. Чи ви раді всім? Так. То в чому? Скажу так, что вопреки сложившемуся мнению, на мотофестиваль может приехать абсолютно кто угодно. Причем, мало того, последние годы сохраняется такая тенденция, что все больше и больше приезжает людей без мотоциклов, просто своим ходом или на машинах с целью как-то провести летние выходные. Как-то необычно на берегу реки, а как-то интересно в чем-то поучаствовать, послушать хорошую музыку качественную. Поэтому абсолютно никаких требований, никакого дресс-кода. Можно прийти пешком, можно приехать на велосипеде, можно приехать на мотоцикле. Никаких ограничений нет абсолютно. Тож ми з Тетяною беремо велосипеди, приїжджаємо до вас і будемо з вами, тож як мотосестри, але на невеличкому такого двохколісному. Раді всім, зрозуміло. Дуже цікаво, що знаємо, що девіз вашого мотофестивалю – дорога, рівність і братство. Розкажіть, чому саме ці три складові обрали? Дорога зрозуміла, рівність тут питання і братство. Чи дійсно існує рівність серед мотолюбителів і братство? Ну, я прокоментирую это с той стороны, с которой я понимаю этот девиз. Ну, да, каждый может быть разный смысл вкладывать в эти слова. Но основная идея такая, что если человек выбрал в качестве досуга для себя мотоцикл, и он на нем катает по дорогам, то, садясь на мотоцикл, он оставляет, скажем так, за бортом мотоцикла свою, скажем, обычную жизнь. И кем бы он в жизни ни был, я имею в виду там социальный статус, какие бы там проблемы на работе, в семье его не волновали, он садится на мотоцикл, он становится байкером. И вот, наверное, смысл слова «равенство» – это в том, что человек сел на мотоцикл, значит, все мы стали байкерами, мы все равны. Угу. А если говорить о братстве, то здесь тоже очень интересная сложилась традиция. Если когда-нибудь обращали внимание, когда на дороге встречаются два байкера, едущие навстречу друг другу, они всегда приветствуют, поднимают руку. И некоторые, раньше думали, что это... Потому что два знакомых каких-то встретились и поднимают руки. На самом деле это не так. Байкера приветствуют всегда на дороге. То просто поднимаете руку, так? Совершенно верно. Ага. Кто бы ни ехал, скажем, на каком мотоцикле, в каком количестве, это абсолютно не важно. И есть еще одна традиция. Если, например, что-то у меня случилось в дороге, я стою с мотоциклом на обочине, и мимо едет еще один байкер, он обязательно остановится. Тобто це завжди працює? Да. Ну, я бы не то, что это 100%, но в 90% случаев я даже не буду поднимать руку и просить о помощи. Человек подъедет сам, остановится и спросит, что случилось, чего ты тут стоишь, не нужна ли помощь. И если нет, то он поедет дальше. И вот это, наверное, слово «братство» об'ясняет больше всего. Дуже часто на фестивальному причалі можемо бачити мотолюбителів, так, які зустрічаються. Що ви там робите? Розкажіть, про що спілкуєтеся? Просто общаемся. На самом деле, если людей объединяет какой-то интерес, вот такой вот общий, то всегда есть темы для разговоров. Начиная от того, какие вышли новые модели мотоциклов, мототехники, какие есть новые станции техобслуживания, заканчивая тем, что просто люди делятся своими эмоциями, впечатлениями от поездок куда-либо. Поскольку мотосезон он небольшой, буквально 4 месяца в году, иногда 5, в зависимости от погоды. И надо успеть за это время насладиться дорогой, видами, мотоциклом. Ездят куда-то далеко, наши друзья ездят по Европе, катаются еще дальше. И поэтому вот место, где можно приехать, рассказать, что было, что видел,
как с мотоциклом, это вот наш вот фестивальный причал. А підкажіть, будь ласка, для початківців, ось в мене чоловік дуже-дуже полюбляє байк, я йому забороняю, тому що я дуже цього боюся, це дуже небезпечно, на місці, як дружина, як матері маленького малюка. От підкажіть, може, якісь є правила, щоб дуже обережно бути на дорогах, тому що з вами байк, каска і все. Тобто від вас залежить ваше життя, інколи це життя оточуючих і взагалі це дуже важливе питання. Підкажіть, на що потрібно в першу чергу дивитися і з чого починати початківцям? Ну, таких каких-то універсальних, скажем, советов я дати не смогу, но, пожалуй, первое, с чего нужно начать, если хочешь попробовать, твое это не твое, то надо грамотно подойти к выбору мотоцикла. То есть это ни в коем случае не должен быть тяжелый мотоцикл, это ни в коем случае не должен быть, скажем так, мощный мотоцикл. Потому что есть мотоциклы с большими мощностями, с большими объемами двигателей, и они очень сложны в управлении, очень своенравны. Поэтому хочется начать какой-нибудь простой малокабатурный мотоцикл, легкий, чтобы ним было легко управлять, чтобы он не делал под вами глупости, можно так сказать. И максимально яркая марка и одежда, чтобы было заметно на дороге. А, до речі, щодо швидкості от безпеки, як Марина запитала, чи існує певні правила чи кодексу, коли ви спілкуєтеся, чи обговорюєте от швидкість, яку не треба перевищувати, чи швидкість для вас це просто як наркотик? Якщо ти себе відчуваєш, що ти можеш їхати там так 150 чи 200, то ти їдеш чи ні, чи є якась заборона? На самом деле, ну, ограничения, во-первых, это наши правила дорожного движения, которые никто не отменял. Но есть еще, скажем так, скоростное ограничение, которое накладывает качество наших дорог, дорожного покрытия. Ну так. Да, и поэтому, если мы говорим о поездках каких-то дальних, не в черте города, а за городом, то, само собой, вырисовывается скорость в районе 90 км в час. Это то, скажем, тот компромисс, где ты едешь и быстро, и доедешь туда, куда тебе нужно. Но при этом, при всем, это не такая скорость, при которой время реакции снижается настолько, что ты не успеешь объехать препятствие, которое случайно может появиться. До речі, чи сварите ви своїх друзів, там, колег, можна сказати, по мотобрасу, якщо ви бачите у місті, що він перевищує швидкість, так, по місту, де ходять люди, так, чи сварите ви їх і кажете, ну, що ти робиш, там, наприклад, він там 100 їде, чи, ну... Можете зробити зауваження в вашому колі вузькому? Да, замечание делаем. Это неправильно. И когда человек говорит, ну, не нужно мне делать замечания, я за рулем 15 лет, я прекрасно езжу, мы ему говорим, дружище, ты ездишь прекрасно, но кто-то другой может тебя не заметить, кто-то может переходить дорогу. Банально перебегающая дорогу кошка уже представляет для себя огромную проблему для мотоциклиста. Ну так. Поэтому, да, делаем замечания. В черте города в этом нет необходимости. Я ще хотіла стосовно вашого ж фестивалю запитати. У вас він буде відбуватися 4 дні, так? А ось якщо я хочу до вас приїхати в четвер, є якісь місця, де можна заперночувати, чи як можна, ну, свій... Чи будуть палатки, да? Так, чи можна з собою брати щось? Ну, во-первых, место фестиваля выбрано не случайно, поскольку традиционно по Новомосковскому у нас как бы релакс-зона, там очень много турбаз. Турбазы, детские лагеря, поэтому непосредственно в зоне 15-минутной ходьбы от турбазы, где будет фестиваль, находятся еще 4 турбазы, на которые можно спокойно подойти, поселиться и потом прийти пешком на фестиваль. Это как бы формат такой, скажем, один из форматов. Второй из форматов – это непосредственно кемпинг прямо на территории фестиваля. То есть есть люди, которые приезжают прямо со своей экипировкой, выбирают место где-нибудь под сосной на берегу речки, ставят палатку и там находятся 3-4 дня. Так? Есть даже такие люди, которые просто звонят и говорят, а вот мы хотим приехать к вам, мы будем на автовокзале. У нас есть трансфер, который забирает гостей фестиваля с автовокзала, привозит на фестиваль. На фестивале есть точка с прокатом кемпингового оборудования, то есть не обязательно тянуть с собой. Можна взяти на прокат палатку, спальник, коврик і, пожалуйста, віддихайте. До речі, фестиваль стартує вже у четвер, 9 серпня. Розкажіть нам про програму фестивалю і чи будуть на цей раз музиканти присутні?
Ну, скажем так, программа фестиваля в первую очередь состоит из того, что это мото-музыкальный фестиваль. То есть у нас уже с четверга работает главная сцена, у нас расписаны все группы по, скажем так, по таймингу выступления. У нас на каждый день уже выделены так называемые хедлайнеры фестиваля. То есть основной как бы упор у нас на музыку. Но мы понимаем, что музыка у нас не будет играть весь день, коллективы весь день не будут выступать. Поэтому помимо музыки у нас будут аттракционы, конкурсы, квест у нас будет, мотоквест. Вечером будет фаер-шоу. То есть людям будет, скажем так, чем заняться от утра і до вечора, коли непосредственно концерт починається. А щодо попоїсти, мені дуже цікаво, з собою можна шашлики? Чи у вас там буде щось, якісь цікаві місця? Ми чекаємо гостей, тому зона фудкорта, учитывая то, що це вже п'ятий год фестиваль, то есть мы стараемся подойти с максимальным ассортиментом, то есть будут шашлыки, будет плов, будет просто что-то горячее, то есть выбор еды будет, скажем, такой вот кемпинговый, но достаточно разнообразный и вкусный. Олександр, ви зауважили, що саме мотомузичний фестиваль, багато музикантів. Відкрити невеличку таємницю, ну хто саме із музикантів буде, які гурти, можливо, відомі для Дніпра? Ну, во-первых, можно сказать, что у нас очень много будет музыкантов молодых, но с очень интересной музыкой, которые, на наш взгляд, будут интересны слушателям. Поэтому в этом году, в пятом фестивале, у нас уже будет две сцены, поскольку музыканты уже все не помещаются на одну. Будет основная сцена большая, будет малая сцена. Музыканты будут выступать и там, и там. То есть мы стараемся по максимуму дать возможность всем, у кого есть желание, себя проявить. Це самі гурти із Дніпра, так? Гурти будуть з усієї України, я би сказав так. Буде у нас очень интересная группа «Небраска», которая играет, я бы сказал, украинское кантри. Будут у нас такие, скажем так, хедлайнеры, локомотивы. Это наша днепропетровская группа «ТОК». Будет гражданин «Топинамбур». Будет группа «Варта». Будет группа «Кимната Гретхен». То есть очень большой список команд выступающих, действительно очень много. И подобрано все, ну, на мой взгляд, подобрано все по музыке разнообразно. И можно будет услышать от классического рока, вот обычного, да, в нашем понимании. Нет, хард-рока не будет. Но можно будет услышать такие музыкальные инструменты, и аккордеон будет, и духовые инструменты будут. Будет прекрасная, вообще шикарная группа, которая играет на волынках. Супер, ассортимент по музыке, я считаю, у нас хороший. А с дітками можна до вас? Конечно. Войска, да. Всей родиной? Да. Да, люди приезжают с детьми, отдыхают, детям нравится, можно сесть на мотоцикл, сделать фото, можно просто пойти на пляж, покупаться в речке, позагорать. Можна поучаствовать в аттракционе, ну, в аттракціонах, їх буде несколько, то есть можна буде вибрати, да, несколько аттракціонів. Можна, то есть у нас буде зона, як вулиця ремесленників, можна буде купити собі на пам'ять какой-нибудь сувенір, какую-нибудь подделку із кожи или із дерева. То есть буде чим заняться. Олександре, скільки людей плануєте зустріти саме на п'ятиріччя? Ну, знаете, такой вопрос к организаторам сложный, потому ну, что так. Всегда... Но зазвичай скільки приходить? Ну, как обычно, я даже не могу сказать, потому что сейчас по статистике каждый год мы имеем только увеличение количества людей. Могу сказать, что в этом году мы точно переварим за 1000. Угу. То есть будет ли 2, не знаю, хотелось бы. Но по факту посмотрим, как сложится, у кого кто... Хто як приїде, хто як прийме рішення. Але ви готові 2000, тож потрібно обов'язково поїхати, подивитися, дуже цікаво. Хотіла запитати? Ні, я хотіла подякувати за таку дуже гарну,
неймовірно цікаву співбесіду, яку ми з вами поспілкувалися. І вам нагадати, що у нас в гостях був організатор мотофестивалю Дніпропетровщини «Мотобра-2018» Олександр Махницький. Тож всі наші телеглядачі, кого зацікавила така інформація і дуже хоче потрапити на мотофестиваль, ми вас запрошуємо з 9 по 12 серпня на туристичну базу «Островок». До речі, за два дні стартує фестиваль. Олександр, чи все вже готове? Так. Ні. Чи ще останні приготування, як завжди, так? Так, звісно. Ми вам дуже дякуємо, що ви до нас вітали. І від вас, будь ласка, побажання. Ще раз можете запросити всіх на фестиваль. Якщо ви слухали те, що зараз було розказано, то приїжджайте на фестиваль. Якщо у вас відпуск вже пройшов і ви хочете немного продлити собі літо, то, по-моєму, це одне з самих ярких подій на цих вихідних. Приїжджайте. Друзі, тут нічого більше додати. Олександр Махницький був нашим ранковим гостем. Ми говорили про фестиваль «Мотобра-2018», який стартує вже в цей четвер і буде з 9 по 12 серпня. Ні для кого не секрет, що для чоловіка та жінки поява малюка у родині – це дуже важливий, відповідальний і довгоочікуваний момент. Тому не дивно, що до появи майбутнього спадкоємця чи спадкоємиці молоді батьки вже вирішують, в якому пологовому будинку народжувати. Також вони знають, хто із лікарів буде присутній в цей важливий момент, а також наразі при пологах присутні доули. І ми вирішили запитати наших жителів міста, чи знають вони взагалі, хто така доула, і чи потрібна, на їхню думку, вона присутня на пологах. Давайте зараз переглянемо. Доула. Не знаю. Как бы по мне, если для женщины уже взрослой, то поддержка это будет муж в самую первую очередь. Нет, честно говоря. Которая помогает при родах. Нет. Нет. Ну я вообще не знаю, мне кесарево делали. Ну я, может быть, по своему опыту сужу, что у меня был на родах только врач, и я ему настолько доверяла, мне этого было достаточно, то есть мне посторонний человек совершенно как бы там не хотелось, чтобы был, и ну даже я не знаю для чего. Очень нужно. Мы рожали с папой, нам повезло с папой, у нас очень хороший папа. Если не поддерживает муж во время родов, то почему нет? Нужна, да. Помощь квалифицированного человека, я думаю, всем требуется. Ну, конечно, нужна, но я думаю, желательно любимый мужчина, чтобы помогал. Потому как там же в процессе подготовки к родам ну, тяжело, там надо и сидеть, да. И на мячике скакать, там, и т.д. и т.п. Тоді нам показали, побачили запитування, так? Запитування, так. Хто ж така доула, на думку наших жителів міста? А хто ж насправді доула? Та чи є потреба в її присутності на пологах? Ми зараз з вами дізнаємося у Тетяни Брітон, лікаря-акушер-гінеколога вищої категорії, фахівця, що більше ніж 30 років пропрацювала в перинатальному центрі та доули. Доброго ранку. Доброго утра. Тетяна, доброго ранку. Ви доула. Так. І щойно подивилася це питання. Бачимо, що багато хто не знає. Я також належу до цієї категорії. Не знала, хто така доула. Розкажіть, будь ласка, всім нашим глядачам, що ж це за професія така цікава? Так, це дуже цікава професія. Якщо взяти з переводу, то вона переводиться ще як рабиня. Или же та женщина, которая заботится профессионально о семейной паре в родах. И наша задача – это эмоциональная, физическая, информационная поддержка в родах. Поэтому эта профессия очень важна, потому что женщины в родах, они очень ранимы, очень уязвимы. Знаете, в родах работает прямо симфония гормонов. Вот, и эти гормоны... Красиво сказали. Спасибо, да, симфония гормонов. И бывают такие моменты, ну, допустим, там перевели в родзал, или же поменялась бригада врачебная. Вот. И есть такой гормон, окситоцин, который отвечает за роды, он очень застенчивый, и он может немножечко спрятаться. Вот. Поэтому задача доулы – это держать женщину, поддерживать ее ласковым взглядом, ласковым словом, напоить ее горячим чаем, предложить, может быть, принять душ. То есть мы выполняем все те нужды, да. Которые необходимы женщине, и мужу тоже. Мы мужей тоже поддерживаем в родах, да.
Вони дуже нуждаються. А дуже цікаво, ви підтримуєте і батька, так, майбутнього, і матусю майбутнього лише під час пологів, або працюєте з ними і заздалегідь налаштовуєте? У нас є обов'язкові зустрічі перед родами, тому що для нас, і як і для сімейної пари, дуже важливо знати, як ми будемо взаємодіювати. Для мене, як для доули, дуже важливо розуміти, що жінка чекає від своїх родів, що б вона хотіла, щоб у неї в родах було, да? Как она реагирует на какие-то отрицательные моменты, когда появится какое-то чувство дискомфорта. И для меня, как для доулы, очень важно выяснить все это. Опять-таки, на встрече мы говорим мои профессиональные границы, вот, чем я могу помогать, и опять-таки границы родителей, вот, в чем они будут нуждаться. И мы помогаем не только перед родами, выясняем все это, мы помогаем в родах, и, конечно, мы находимся на связи в послеродовом периоде, потому что это тоже очень важно. И мы на связи столько, сколько нужно, круглосуточно. Это обязательно есть у нас такие встречи и поддержка. Є якісь вправи, які допомагають жінкам чи, ну, народжувати, якось, ну, зберігати свій стан спокійний? Ви завжди так поряд, і ви які володієте якимись такими вправами, які от можна, вона зараз, їй ні до чого зараз немає діла, вона в дуже такому важкому, так, стані, і ви як помічниця так раз і якісь вправи допомогли, щоб її трішки від лікти, так? Ну, самое главное в родах – это дыхание. Вообще в жизни для человека самое главное – это дышать. Вот. Поэтому если дыхание сбивается, то может и ритм родов тоже сбиваться. Поэтому очень важно помогать направить это дыхание в русло. Мы просто подсказываем, смотрим за ее ритмом, да, и подсказываем вдох, какой он должен быть, выдох, плавный выдох, да, мы опять-таки, мы можем прижать ее к себе, потому что доула – это еще и материнская функция, вот, да, кто лучше всего может позаботиться о ребенке? Мама. А женщина в родах, она как никто нуждается в этой заботе. Вот, поэтому, да, у нас есть вот такие вот и массаж, погладить спинку ей, вот, в душ помочь зайти, потом нужно полотенечком ее укутать, угу. Да, поддержать ее, поэтому, да. Вот. В самом родзале вы присутні, так, під час самих пологів? Да, да. Да, обязательно. И не только во время родов, но мы еще остаемся после родов. Ага. Потому что после родов тоже очень важно помочь женщине наладить лактацию. Опять-таки, после родов неимоверно хочется кушать. Вот, потому что женщина за роды теряет столько энергии, сколько кузнец за 8 часов работы в своей кузнице. Вау! Вот, да, поэтому очень важно, чтобы она насытилась. Мы когда сыты, что у нас? Мы довольны. Гарний настрій. Да, вот, конечно. Вот, тем более, да, вот, обязательно остаемся еще и после родов. Таня, ну, на вашій практиці дуже багато було родів вже. Розкажіть, будь ласка, такі дуже цікаві випадки, можливо, кумедні, можливо, якісь цікаві такі, знаєте, забаганки, які мами, так, просили виконати, не знаю, певну музику поставити, чи якийсь певний настрій влаштувати. От було щось таке нестандартне? Знаете, мы всегда говорим на наших курсах, что очень важно – это внутренние и внешние ресурсы для женщины в родах. И да, мы рекомендуем, чтобы там записали музыку, может быть, какие-то фильмы. И вот когда-то у нас на практике наших доу была женщина, ее любимый фильм – это «Весна на Заречной улице». И она его записала 10 раз подряд. Вот, и вот 10 раз подряд мы смотрели в процессе родов этот фильм. Да, да, вот. Зато ей это помогало, ее это расслабляло, потому что роды – это как эффект домино. Выпадает какая-то одна функция, да, и раз как домино, роды падают в ту или иную сторону. Угу. Поэтому для нее это было большим ресурсом и большой поддержкой. Вот, и мы все с удовольствием смотрели. Чаще было. Вот. Мы пели
Класс. Да, вот. А однажды у меня женщина очень просила рассказывать сказки. Вот, поэтому на данном этапе я выучила очень интересную мифологию об Инане. Вот, это шумерская история, которая больше 5000 лет. Вот, и вот теперь при необходимости, если меня просят, я рассказываю такие вот интересные истории. И мает такой заспокиловый эффект, так? Казочка, иначе. Да, да. Вот, как вот маленькие дети, ни в чем нуждаются, чтобы взяли их на ручки, покачали. Вот многие женщины тоже, они очень хорошо реагируют на телесные какие-то вещи. Когда подойдешь, обнимешь, скажешь ей: моя хорошая, моя маленькая, у тебя все хорошо, у тебя все получается. Вот, и... Все хорошо. Це працює. Да. А підкажіть стосовно чоловіків, чи багато партнерських пологів і взагалі, що чоловіки, коли вони в родзалі, вони заважають, чи ви як матуся для чоловіка? Тобто тут народжує дружина, а ви в цей час ще... Допомогу чоловіку. Так, мій маленький, не хвилюйся, все буде добре. Розкажіть, будь ласка. З мужчинами буває, в принципі, по-разному. Саме головне, що вони йдуть осознанно в родзал. Это имеет очень большое значение. Мы опять-таки оговариваем перед тем, как идти уже в родильный зал на роды, мы оговариваем эти ситуации, что если, допустим, муж зашел в родзал и по какой-то причине говорит: знаешь, дорогая, я не могу, вот как-то я почувствовала, что я не могу. Очень важно отпустить его. И когда договариваешься до какого-то события, женщина принимает это с пониманием. Потому что понятно, если насильно человек остается, что происходит? Начинает вырабатываться адреналин, тот гормон, который угасает родовую деятельность. Поэтому лучше его отпустить с Богом, да, чтобы он пошел, может быть, еду приготовил, может быть, есть старшие дети в доме, чтобы он о них позаботился, или, может быть, питомцев выгулял. Вот, и это очень, в принципе, очень хорошо помогает. Вот, поэтому у нас, в принципе, таким образом происходит взаимодействие. И сейчас по родильным домам, пока вот я еще работала доктором, очень большой процент партнерских родов в сопровождении мужчин. Я хотела запитати, що статистика ця зростає, так? Да, где-то от 75 до 95% вырастает. Вот. И я считаю, что это очень хорошо, потому что женщине необходима поддержка в родах. Вот, и мужчина видит, как рождается их ребенок, малыш, и это действительно имеет очень-очень большое значение в дальнейшем для становления и укрепления их семейных уз. А коли кажуть, що чоловіку не треба дивитися прямо на сам процес, як прям дитина виходить, да, там, на кров і так далі, що це може психологічно вплинути на чоловіка і на потім їхні стосунки чоловіка і жінки, так? У подружньому саме да, сфері. Поэтому мы и оговариваем еще до родов. Если вдруг мужчина чувствует, что он не хочет, он может выйти в коридор или в соседнюю комнату. Сейчас же родильные залы достаточно комфортны во всех родильных домах. Вот. Поэтому есть всегда то место в родзале, где он может сидеть спокойно и не смотреть на весь процесс. И очень часто женщины хотят, чтобы мужья были только на периоде родовой деятельности, именно схваточки. А когда уже начинается второй период родов, то есть изгнание малыша из родового канала, вот тогда даже часто женщины просят: дорогой, выйди, пожалуйста. Вот, потому что женщины в этот период, знаете, они очень меняются. Вот, они неимоверно красивые. Знаете, такая сила женская, такая мощь моментально вот появляется. Это как тигрица, которая делает все возможное, чтобы родить ребенка, чтобы защитить его. Вот. Это неимоверные процессы. Підкажіть, будь ласка, от, може траплялись такі моменти, коли ви не змогли або не встигли на саме народження? Бувають такі випадки? Так, такі бувають случаї. Я теж чоловік. Я можу... Боже, професія 24 вот. На 7, так? Постійно маєш бути на телефоні. Совершенно верно. Вот так. Я завжди хожу везде з телефоном. Вот. І іноді шучу, що я із телефоном сплю рядом, тому що він рядом зі мною. Да, бувають такі случаї. От, буквально недавно, в апрелі місяці, я уїжджала в Амстердам на учебу, і у мене була пара. Вот.
которая должна была сопровождать. Но у нас есть такая функция. Обязательно, если я куда-то уезжаю, всегда есть альтернативная доула. И я всегда семейную пару предупреждаю, что в такой-то период у меня не будет. Поэтому ви будете общатися з альтернативною доулою. Тобто ви не залишаєте пару, ні, ви обов'язково ходите на телефоні, ви завжди з ними і завжди їх підтримуєте. Да, да. До речі, до вашої поїздки до Нідерландів. Підкажіть, будь ласка, що ви там робили? Це по роботі чи про, ну, по своїй професійній діяльності? Чи я повищала там кваліфікацію, доули теж учаться. Вот. У нас и в Днепропетровске, в Днепре тоже есть такие курсы, вот непосредственно в семейно-консультативном центре АЕСТ проводятся такие курсы для всех доул Украины. И в Нидерландах я ездила туда на курс парамана доула. Я встречалась с известным акушером-гинекологом и обучалась у него, Мишель Аден, и с доулой тоже всемирно известной, с Лилианой Ламмерс. У меня это был 5-дневный курс. Помимо этого, у нас еще были обучающие экскурсии по родильным домам, по родильным отелям. Вот, поэтому, да, в Европе, вот. Так? А чем, да, вы відрізняєтеся? Вони чимось відрізняються или видно? Да, да. Отличаются тем, что там трехуровневое акушерство. То есть женщины могут рожать не только в клинике, но там есть еще и домашние роды, вот, и есть еще роды, так называемые отели, куда женщина приезжает со своей акушеркой. Она может приехать туда с любой стороны нашего пространства. Вот, роды прошли, через 2 часа она уходит домой. И там есть еще амбулаторные роды при родильном доме. Вот, опять-таки, в основном там семьи выбирают сопровождение акушерки. Это где-то примерно 89% выбирают роды с акушерками. Не всегда этот процент выполним, потому что иногда в родах бывает необходимо вмешательство более квалифицированного доктора, и поэтому роды перемещаются уже в родильный дом. У них просто очень хорошо работает логистика. Вот, буквально 10-15 минут, и они уже в родильном доме. Друзі, Тетяна, ми вам дуже дякуємо, що ви до нас сьогодні приєдналися. На жаль, час плине, треба прощатися. Тетяна Брітан, лікарка, акушерка, гінеколог вищої категорії, більше 30 років, має досвід праці в перинатальному центрі і має професію доула. Сьогодні прокидалася разом із ранковим коктейлем. Ну, а ми продовжуємо далі, і тему народження кохання ми продовжуємо кліпом, який називається «Романтика». Одна земля під ногами, одне таксі, одна пісня, один опівнічний дзвінок. І все, що станеться з нами, не описати словами цю магію і цей зв'язок. Така романтика, і є хвилини, що варті усього людського життя. Така романтика, у грудях б'ється на виліт моя 30-та весна. Хочеться, хочеться.
Фіолет, музиканти з Луцька щойно співали для всіх нас. Ну, а ранковий коктейль ще трішечки триває. Ми продовжуємо далі. І ми вам хочемо ще розказати про найцікавіші факти про наше місто. Тож, тільки у Дніпрі виготовляють ракети «Зеніт», який не має аналогів у світі. Також лише у нас знаходиться найбільший єврейський центр у Європі Минора. Також перший залізно-бетонний міст у світі і найбільший арочний міст у Європі знаходиться теж у Дніпрі. Слухай, ну нас як послухати найдовший, найбільший, ну от любимо ми себе. Проте ми не просто так, у нас статистика, так? Перший, наприклад, найдовший житловий, не перший, а найдовший житловий будинок в Україні також у нашому місті. І це Китай, стіна на проспекті Героїв. А також ще протікає по території Дніпропетровської області річка Оріль, яка вважається найчистішою річкою Європи. Ось так от. І у нас є ще щось цікаве про Нікополь, єдине в Дніпропетровській області та Україні місто, яке веде своє літочислення від дня заснування Запорізької Микитинської Січі. Датою заснування вважається 1639 рік. У 1648-му був обраний гетьманом Богдан Хмельницький. І звідси почалася визвольна війна 48-54 років. Друзі, отак от ми найкрутіші, найдовші, так, найбільші. Самі найкращі, ну, тому що це наше рідне місто. Приємно це усвідомлювати, скажи. Так, що ми живемо в такому чарівному, незвичайному місті, прокидаємося кожного ранку разом з найкращими жителями, так, найкращими людьми, і хочемо дарувати вам неймовірний позитив, неймовірну радість, щоб кожного ранку ви прокидалися з нами, з усмішками, і обов'язково вмикалися, робили собі каву, і о 7 годині ранку ви включали 51-й і з нами починали свій ранок. Так, дуже приємно, що з нами разом прокидається вся область, так, вся наша Дніпропетровська область. Ми дуже вам дякуємо, що сьогодні свій ранок, 7 серпня, ви зустріли разом із нами. Не перемикайте 51-й і залишайтеся разом із нами. Чарівна Марина Матковська та Тетяна Загора. На все добре! Пока-пока!